Чи запрацює товариство з обмеженою відповідальністю «Себортне» – це Україна на Чортківщині. Сьогодні вирішували в обласній державній адміністрації, та через конфлікт акціонерів спільного рішення не знайшли. Більше у сюжеті. На Тернопільщині акціонери товариства це Україна, яке діє у Тернопільському районі, мають намір створити ще одне таке ж підприємство. Звести нове виробництво вони планували у Чортківському районі. Для цього мали купити частину майна у Чортківського заводу Агромаш. Але сьогодні між акціонерами Себорднеця виник конфлікт інтересів, і вони не можуть дійти згоди, де найкраще створити нове підприємство. Коли ми вже були в принципі на стадії фінальної реалізації, ми власне взнали про існування конфлікту між акціонерами, бо до того часу ми якби не, ну, не мали інформації про цей конфлікт. Зв'язку з цим, ну оце інформацію про цей конфлікт, нами було прийнято рішення призупинити цей процес. Тобто на попередніх зборах було прийнято рішення не приймати рішення про купівлю, і ще раз проглянути ситуацію, ще один ще раз проглянути ситуацію з різних боків. Огляду підлягало. Ми ще раз зробили оцінку, точніше, громад робив ще раз оцінку, бо ми попросили зробити ще раз оцінку, бо ми, ми знаємо, ми чуємо, що є претензії з боку міноритарних акціонерів. Ще раз подивіться, чи все нормально зроблено з боку законодавства. На даний момент часу оцінка була зроблена ще раз. Там ціна піднялася. Ну десь відсотків 15 ціна піднялася згідно цієї оцінки. Я хочу зголосити, що це вже третя оцінка. Була зроблена оцінка незалежними експертами. Тернопільський проєктний інститут одну оцінку зробив, але він не дав оцінки грошової. Потім ми залучили експерта з Черновець, була оцінка, ну, кажуть, що занижена. Залучили тернопільського експерта, є вже третя оцінка. І в результаті того ми маємо цифру. На сьогодні завод, майно заводу коштує 8 мільйонів 868 тисяч 828 гривень. Значить, те, що хоче, хочуть, хочуть взяти викупити у нас самотімобортниця, значить, це 4 мільйони 907 тисяч 940 сорок Тобто, це десь 56% відсотків від цього майна. Якщо все боргнеться і придбає майно чортківського заводу, то лише частину, адже половина його у поганому стані. Вони не хочуть ні. Обладнання, тому що там там не обладнання, там вже металобрух. Ви розумієте, якщо є обладнання з 36-го року з 58-го року, е, яке енергозатратне на ньому, хіба що вибачте, свяхи рівняти тільки е, і нормальної продукції не зробиш. Голова облдержадміністрації Степан Барна наголосив, що зробить усе, аби виробництво на Тернопільщині запрацювало, і неважливо, чи в Чортківському районі, чи в будь-якому іншому. Як голова адміністрації, я не маю права і не хочу втручатися в внутрішню господарську діяльність акціонерного товариства і акціонерів агромашу. Але як голова адміністрації я би хотів бути в даному випадку гарантом повного порозуміння і обласна державна адміністрація між акціонерами щодо отримання відповідної вигоди. Особливо мене в цьому питанні цікавить інтерес. Підприємства Суміто Сумітомо Себертнець «Суміто з даного приводу є принципова позиція президента України. Президент відвідав це підприємство в січні місяці. А відповідно, ви розумієте, яка увага буде до цього питання з боку органів державної влади. Де створять нове підприємство за допомогою інвесторів, продовжать вирішувати завтра на черговому засіданні в облдержадміністрації.